Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про пристрасті довкола відстрочки від мобілізації. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівник Центру правової допомоги військовослужбовцям і членам їх сімей у місті Дніпро, голова правозахисної профспілки «Громадянський захист», військовий юрист В'ячеслав Заморський. Пане В'ячеславе, вітаю вас. Вітаю вас, Тетяна. Сьогодні рівно місяць, як набув чинності закон про мобілізацію, який був розрахований на збільшення кількості призовників. Тож, чи так сталося, як розраховувалось на це? Розкажіть, будь ласка, який стан на сьогодні справ ми маємо? І, можливо, стан оновлених даних, якусь статистику на сьогодні ми маємо? Так, 18 травня в нашій державі набув чинності закон оновлений про мобілізацію щодо мобілізаційних заходів. Ну і, зокрема, в ньому передбачено, що впродовж 60 днів всі чоловіки від 18 до 60 років повинні оновити свої дані. Але я повинен сказати, що деякі управлінські рішення, які відбуваються в нашій державі, нашою владою, вони задля того, щоб внести якусь ясність, неупередженість, якусь розумність дій, вони все ж таки іноді, здається, вносять тільки хаос і якесь непорозуміння. Ну от є така дитяча гра, коли дитина заплющує очі і каже мамі, що мене нема. Тобто вона, дитина вважає, що якщо вона заплющила очі, то її не видно. Так і наше суспільство, воно на наш погляд, на погляд більшості правозахисників України, опинилося в такому заручниках ситуації. Вона хоче заплющити очі на деякі речі, і вважаючи тим, що цих проблем нема. Але ці проблеми існують. І, на жаль, вони, здається, набувають такого характеру, як якогось такого незворотнього характеру. Ну, треба констатувати, що у нас мобілізація взагалі сама по собі набуває характер примусовості. Ну, а ми з вами розуміємо, що суспільство, народ, ну, не дуже полюбляє управління за допомогою батога. Тобто він хоче якихось розумних дій, там, зважених. Перед тим, як я буду надавати якісь типові приклади і типові проблеми висвітлювати, я хочу сказати, що в історії України ця проблема такої примусової мобілізації не нова. Десь приблизно 100 років тому, як була створена Українська Народна Республіка, також була об'явлена ця мобілізація, і історики українські, вони говорили, що ця мобілізація, вона була провалена, вона не відбулася. Ну, також були проблеми зі створенням цих законів мобілізаційних, також процвітало хабарництво, таке масове ухиляння. Але я думаю, що нам потрібно зважити на те, що проблема в державі є, проблема в захисті державних інтересів є. І, як сказав великий філософ Геракліт, за закон треба битися як за стіну, за крепость свою. Ну, історія повторюється, можна сказати, так, але повторюється, на жаль, нічого нового так точно нема. Ну, я хотів би висвітлити спочатку такі головні проблеми самої мобілізації, яка вже можна сказати після місяцю цього терміну, да, спливу. Так. Перш за все, це ми постійно наголошуємо, правозахисники, це правовий нігілізм людей, населення, да, громадян України і недодержання закону як працівниками ТЦК, так і громадянами, недодержання норм закону. Тому що у нас виходить так, що недодержання норм закону працівниками ТЦК відгукується недодержанням і небажанням додержуватися норми закону громадянами. Тобто, чому я повинен виконувати закон, якщо вони не виконують цей закон? Тобто, це, знаєте, як інь-янь, палка у двох кінцях, вона завжди діалектично сама себе підпитує, і так і ми бачимо.
Дійшло справа до того, що навіть перший заступник міністра оборони Олександр Павлюк, він на своїй сторінці і офіційно закликав звертатися особисто до номеру телефону гарячої лінії для повідомлення всіх цих речей. Я потім залишу цей номер, ці координати, на електронну пошту і на чат-бот до телеграму. Ну, це, звісно, говорить про все ж таки якесь негаразд у нас з цією мобілізацією, і це не треба заплющувати очі, тому що це може призвести, як також наголошували ці історики щодо прошлих питань мобілізації, що примусова мобілізація, вона завжди закінчується якісь дуже серйозними системними змінами в державі. Тобто ми повинні це розуміти і вважати, що тут головне, яку ціну заплатить суспільство, наша Україна, за такі, можливо, все ж таки неупереджені дії влади, за таке ставлення до законів населення. І ми повинні розуміти, що за це потрібно буде все ж таки відповідати. Пане Числаве, щодо статистики, ви хотіли зазначити статистику, певно, на сьогодні? Ну, за статистикою хотів би сказати наступне. Ну, щодо статистики, є статистика, наприклад, статистика, яку ми можемо якось дізнатися стану оновлення даних, які ми можемо відслідкувати, і яку ми можемо вивчити за наданням фахівців, наприклад, того ж ТЦК або Міністерства оборони. Що можна сказати? Ну, от у нас, за даними Міністерства оборони, в Україні працює 178 ТЦК, і я хотів би це сказати про цю статистику з точки зору другої проблеми – це пропускної здатності ТЦК. Отже, ми ж знаємо, що за 60 днів громадяни повинні оновити свої дані. Але, от, наприклад, якщо взяти, наприклад, наше населення, яке, навіть виключаючи ту кількість населення, яка чи виїхала, чи залишилась на окупованих територіях, чи які вже там, наприклад, були визнані непридатними, або плюс там деяка кількість чоловіків, які ув'язнені, відбувають покарання. У нас, якщо змоделювати, у нас виявляється, що кожен день ТЦК повинні в сукупності своєї реєструвати десь приблизно 700-800 людей. Кожен день. Це щоб виконати мобілізаційний план. Це щоб виконати оцей 60-денний термін. Але ж ми повинні розуміти, що ТЦК, якщо дійсно воно відповідально ставиться до свого завдання, воно дійсно, вони отримують інформацію, будь-то з електронного кабінету, ЦНАП і таке інше, вони ж повинні цю інформацію перевірити. Вони повинні її узгодити з місцевими органами самоврядування, там, перевірити ті чи інші дані. З огляду на те, що як працюють наші установи державні, там, комунальні, то це дуже важко і, мабуть, це неможливо. Це просто неможливо. Таким чином, ми думаємо, що за 60 днів оновити всім чоловікам, навіть при тому, що вони всі як дружно підуть до ТЦК, це неможливо їх. Тому я вважаю, що цей термін потрібно буде продовжити, і я думаю, він буде продовжений. Але ж вже були в Раді такі, так? Були, але ж ми з вами розуміємо, що, я так думаю, що продовження цього терміну ще до спливу цього терміну, я думаю, що це може бути передчасним. Ну, я хотів би ще сказати щодо проблеми нашого, як то кажуть, нігілізму правового. От, наприклад, відома правозахисниця Шуляк, вона зробила таке дослідження, вона зробила спробу бути присутнім при підписанні військовозобов'язаним в ТЦК тих чи інших документів, щоб побачити їх наявність, щоб вивчити ситуацію, як то кажуть, зсередини. І вона, ця інформація оприлюднена, вона є в відкритому доступі, і ця інформація підтверджується іншими правозахисниками. Вона констатує про те, що громадянин не в змозі скористуватися правовою допомогою, наприклад, при підписанні в ТЦК тих чи інших документів. І це пов'язано з дуже простими речами. Адвоката не пускають в ТЦК. Ну, це, звісно, це трошечки є дивним, тому що у нас адвокат має право працювати зі слідчими органами, з іншими установами. Це є його таке завдання професійне – захищати право громадянина у випадку, коли він цього хоче,
коли укладений договір з адвокатом, і адвокат офіційно може перевіряти ті чи інші угоди, документи, які підписує у нас громадянин. Військовозобов'язаний – це те, який же саме громадянин, і статус його від того, що він став військовозобов'язаним, не позбавляє його того права і тих прав, які передбачені Конституцією. Але, на жаль, ми бачимо, що як тільки громадянин стає військовозобов'язаним, його обсяг прав, можливостей, він зменшується настільки, що можна говорити, що їх взагалі-то і нема. Крім того, проблема ще полягає в несталості, в неузгодженості нашого законодавства. От, наприклад, постанова 560, яка виписувалась і прописувала порядок дій, надавала певні інструкції, з самого початку було з'ясовано, що вона, по-перше, не відповідає чинному законодавству, причому в такому сенсі, яке дуже нагальне. От, наприклад, питання отримання відстрочки за наявністю батьків-інвалідів. Тобто, я не хочу вдаватися в деталі, бо це буде дуже довго, але вже потім цю неузгодженість прийшлося змінювати, і в цю постанову вносили зміни. Але ви самі розумієте, як можна працювати правозахиснику важко, а наскільки важко громадянину розібратися в цих постійно міняючих законах, які роблять цю гру без правил. Ну, гра без правил, вона закінчується, як то кажуть, сідаємо грати в шахи, закінчується боксом. Ну, крім того, я ще хотів би наголосити про такі моменти, як проблеми, які викрила цей закон і реально його застосування викрило чисто такого технічного характеру. Ну, наприклад, у нас, як відомо, в зв'язку з війною, у нас дуже серйозно високий рівень міграції населення. А справа-то полягає в тому, що оцей реєстр військовозобов'язаний, він працює ще не настільки чітко, не настільки узгоджено. І коли громадянин йде по місцю свого перебування, він має на це право, бо рух до іншого міста, де він раніше перебував на обліку, це завжди на зараз ускладнено, це всі розуміють. Він йде до свого ТЦК, а справа полягає в тому, що він перед тим, як стати на облік, оновити дані в одному ТЦК, він повинен знятися в старому ТЦК. І ми маємо таку ситуацію, він може стати на облік в одному ТЦК, але потрібно ж знятися з того, але він там не знімається, стає на новому ТЦК, і він отримує листи, повідомлення вже за свого старого ТЦК з тими самими проблемами, які він думає, що він вирішив, звернувшися до цього свого теперішнього ТЦК. Хто і як це, ну це ж потрібно було узгодити. І, ну, крім того, я ще хотів би ще додати, що навіть було нещодавно в Києві була нарада працівників ТЦК, яку проводило Міністерство оборони. І всі, звісно, констатували те, що дуже низький фаховий рівень працівників ТЦК. Тобто всі роблять, є такі пропозиції, наприклад, вивести цю сферу до не військової сфери, а до цивільної. Але я не думаю, що зміна місць розташування, вона може щось вирішити. Справа, мова йде про те, що працівники ТЦК, які над ними висить мобілізаційний план, вони саме намагаючись цей мобілізаційний план здійснити, вони якраз і вдаються до такого незрозумілої поведінки. Ось, ну, тепер я хотів би трошечки розказати про типові запитання, які... Так, ситуації, з якими, можливо, до вас звертатися, з якими ви пересікаєтесь от за цей місяць, коли вже дійсно набув чинності цей закон. Так, я, ну, типові ситуації я розкажу, відповідаючи на питання, які типові питання. Так. Ну, дуже дивно слухати такі питання, от коли дзвонять, от на центр правової допомоги десь 70% дзвінків, вони всі стосуються саме поведінки ТЦК, відстрочення, оновлення даних і таке інше. Це, наприклад, за місяць десь дзвінків 200-260, і з цих дзвінків, от саме 70, вони набули характер саме такого теми. Дуже дивно звучить таке питання, чи законно, коли працівники ТЦК засовують громадянина
в бус насильницький. Ну, саме запитання, воно вже трошечки говорить про те, що люди в розпачі, вони трошечки не розуміють, що відбувається. Коли на якийсь незрозумілий бус, з незрозумілими номерами, люди в військовій формі засовують громадянина, то це само по собі, це просто картинка незаконна, тому що у нас адміністративне затримання можуть зробити тільки працівники поліції. Тільки при складанні протоколу, тільки при наявності правопорушення, яке зафіксовано, встановлено, і коли дійсно є рішення, постанова суду, є протокол про адміністративне затримання, тоді дійсно цю людину затримують, але в нас відбувається, ну, такий... Якщо ж все ж таки такі ситуації стаються і з цим звертаються, то яку головну пораду ви можете дати, що робити при таких ситуаціях? Ну, я роблю тільки одну пораду, це, ну, я не вважаю за потрібне битися там щось, просто потрібно знати про те, що ці дії незаконні, і при першій же можливості робити правові кроки, які будуть захищати людину, які будуть захищати. Ну, просто на сьогодні ми бачимо, що працівники ТЦК, вони стали якоюсь такою кастою, недоторканних, і вони можуть собі дозволяти те, що взагалі-то виходить за рамки не тільки правового поля, а взагалі людяності, здорового глузду. Причому оцей страх, який опановує суспільство, він же ж робить таку злу шуточку, злий жарт. Суспільство дегуманізується, воно всі закриваються в собі з однією метою, аби мене не касалося. Це оці самі очі, яка дитина заплющує, я не бачу проблеми. На жаль, нам потрібно розплющувати очі, бо завтра буде, мабуть, пізно. Ну, коли, отже, таке питання, чи законно, чи незаконно, це питання, воно навіть не риторичне, воно трошечки говорить про стан. Відповідь незаконно. Це, да, незаконно. Пане Числаве, дуже мало часу, залишилось так. Ще яка гостра таке питання, з яким до вас звертаються найчастіше? Ну, дуже частіше питання, воно пов'язане з відстроченням за наявності батьків-інвалідів. Так. У нас, згідно останніх, оцих самих останніх змін до постанови, яке узгоджувалося з законом про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, так, у нас вже не потрібна довідка ЛКК про догляд батька, говориться про наявність батька-інваліда, але при відсутності там тих чи інших осіб. Ну, це деталі. Я просто хотів би ще наостанок нагадати, що дуже погано, коли ми починаємо вивчати закони тільки тоді, коли нас ситуація, як то кажуть, б'є по голові. А треба їх знати заздалегідь, щоб розуміти, хто діє, чому діє. Ми повинні знати, що повинен робити чиновник, що повинен робити ТЦК, що повинен робити сам громадянин, в якого, звісно, є своя відповідальність. Як себе вміти захистити, так, правильно? Так, точно. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про пристрасті довкола відстрочки від мобілізації. Сьогодні рівномісяць, як набув чинності закон про мобілізацію. В гостях нашої студії був керівник Центру правової допомоги військовослужбовцям і членам їх сімей у місті Дніпро, голова правозахисної профспілки «Громадянський захист», військовий юрист В'ячеслав Заморський. Дякую, що завітали. Дякую вам, Тетяна. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.